на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! На сьогоднішній акції «Гроші на ЗСУ» не було організаторів. Про час та місце її проведення хмельничани дізнавались із соціальних мереж, розповідає учасниця акції Дарина. На акцію, каже, прийшла вимагати у влади припинити необґрунтовані витрати під час війни, а спрямувати їх на потреби захисників. Людей дістали те, що гроші витрачаються на все те, без чого ми можемо жити. Учасниця акції Аліна говорить, те, що міська влада витрачає кошти не за потреб, видно з ремонтних робіт у місті. У нас ходи в центрі ремонтують. Це нормальні витрати зараз для дитячого світу? Я вважаю, що вони там в нормальному стані. Учасниця акції Наталя розповідає, займається допомогою військовим частинам та каже, потреби захисників постійно зростають. Хлопців зрізають їм зарплату, не ремонтують машини, не заправляють, не дають можливості, якщо ставиться нова машина на частину, це все забирають. Я розумію, що, можливо, міська рада не впливає на все, що там відбувається, але вона впливає на ті кошти, які вона отримує в своє розпорядження. Із міської ради до учасників ніхто не вийшов. Після мітингу учасники пройшлися з плакатами вулицею Героїв Маріуполя. Загалом сьогодні зібралось близько 70 хмельничан. На акції були присутні представники поліції, порушень громадського порядку зафіксовано не було, розповіла Суспільному інспекторка з комунікації райуправління поліції Віра Мазур. Акція «Гроші на ЗСУ» відбуватиметься щосуботи о 10-й годині біля будівель місцевої влади. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.